На календарі 2 вересня, середа. Сонце зійшло о 6 годині 12 хвилин, захід о 19 годині 30 хвилин. Тривалість дня 13 годин 18 хвилин. Місяць у тельці. Йде 20-та місячна доба. Сьогодні мене не відзначають Саміло, Серафима, Северин. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі казали: вересень – рум'янець року, вересень – весіллями багатий, а в народі примічали – тепла осінь на довгу зиму, багато жолудів на холодну зиму і врожайне літо. А ось якою буде погода 2 вересня, дізнаємося далі. За даними синоптиків, в Миколаєві та області буде ясна погода, без опадів. Вітер південно-західний – 3,7 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 759 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 41%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 22 до 24 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 25-31 градуси тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 21 до 24 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 25-33 градуси тепла. Максимальна температура цього дня 32 градуси тепла була зафіксована у 2002 році, а мінімальна 8 градусів тепла у 1961 році. Це був прогноз погоди. А далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 2 вересня? Овни. Жінок овнів чекають приємні сюрпризи і несподіване знайомство. Сприятливі покупки. Чоловікам овнам зірки пророкують зміни в особистому житті. Однак нехай це вас не турбує, навіть якщо на перший погляд зміни здадуться дивними та незрозумілими. Тельці. Не вирушайте сьогодні в подорож, так як вона, напевно, виявиться невдалою. Проведіть день у колі сім'ї за тихими домашніми радощами, читанням книг, спілкуванням з рідними. Близнюки. День несе несподівані зміни, вірогідні зміни у фінансовому становищі. Сьогодні ви зможете стати господарем становища або навпаки, будете залежати від своїх партнерів. Тому, запроваджуючи свої плани в життя, не забувайте про тих, хто вам допомагав. Прислухайтеся до порад друзів. Раки. Сьогодні бажано забути на деякий час про проблеми і роботу, та розслабитися і як слід відпочити. Не виключено в цей день радісна зустріч зі старими друзями, але також сьогодні можливі проблеми в сім'ї. Не робіть поспішних висновків, спробуйте краще трохи змінити обстановку. Леви. Сьогодні головне нічого не переплутати і правильно розставити пріоритети. Зосередьтесь на головному і ви легко впораєтеся з будь-якою проблемою. День обіцяє стати сприятливим для подальшої діяльності. Діви. Сприятливий день для початку будь-якої справи, спілкування, сімейних відносин. Для жінок-дів велика ймовірність нового знайомства або романтичної пригоди. Чоловікам-дівам зірки рекомендують уникати гучних компаній і застілля, бо це негативно позначиться на вашому здоров'ї. Терези. День несе несподівані зміни. Сьогодні ви зможете стати господарем становища або навпаки, будете залежати від оточуючих вас людей. Якщо є бажання, проведіть вечір де-небудь поза домом, скажімо, у друзів. Скорпіони. День підйому творчої активності, який може сильно вплинути на професійну діяльність, кар'єру, на стосунки з друзями. Застосуйте свої таланти і здібності до будь-якої справи і ви отримаєте чудовий результат. Є шанс створити щось незвичайне. Стрільці. Життєвий потенціал на вкрай низькому рівні. Не вирушайте сьогодні в подорож, так як вона, напевно, закінчиться невдало. Вірогідні великі неприємності, пов'язані з майном, пожежа або пограбування. Спілкування з партнером, ігри з дітьми допоможуть знизити негативні тенденції дня. Козероги. Сприятливий день для початку будь-якої справи, спілкування, сімейних відносин. Можливо, сьогодні ви зможете вирішити важливі проблеми або виправити старі помилки. Велика ймовірність нового знайомства або романтичних пригод. Водолії. Негативні події першої половини дня можуть призвести до багатьох проблем у відносинах з оточуючими. У цей день не плануйте зустрічі з друзями і не вдавайтеся в суперечки зі сторонніми людьми. Риби.
День символізує родинні зв'язки, додаток сімейства. Ймовірно, встановлення рівноваги і ясність думок. Сьогодні ви зможете стати господарем ситуації. Сприятливі великі придбання, вкладення грошей і комерційні операції. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!